Добрий день, мене звуть Вишницький Максим. Я навчався в Черкаській школі фотографії і хотів би сказати пару добрих слів про неї. О, я зараз дуже нервуюсь, я такий взагалі дуже знервований, я не люблю, коли на мене націлена камера, але навчання мені там дійсно сподобалось. Воно було цікавим, воно було корисним для мене і завдяки йому я зміг відкрити свою власну фотошколу в місті Сміла. Навіть коли мене призвали до лав Збройних сил України, я віддав те, що винен своїй батьківщині, повернувся і зараз намагаюсь продовжити навчання в Смілянській школі. Веду ці уроки. Я дуже вдячний Саші Маламужу за те, що він вклав в мене свої сили. Ми з ним дійсно стали гарними друзями. І я рекомендую вам навчання в Черкаській школі фотографії. І для того, щоб не знімати другий дубль, бо я дуже лінивий, ще забув згадати одну річ. Я дуже часто був у Саші в гостях, він пригощав мене млинцями, і мені дійсно сподобалось його відношення до його студентів. Воно щире, відкрите, і він дійсно бачить в кожному людину і з кожним хоче працювати. Навчайтесь в Черкаській школі фотографії.